Мені дуже прикро, що українська політична культура поки що віддає перевагу новотвореним об'єднанням, які часто ще не можна назвати політичними партіями, які дуже часто просто є об'єднаннями людей за інтересами. Це є і вина тих політиків, які не виправдали українські сподівання, але це в той же час є і певні політичні технологічні проекти, які хочуть звести українську політику і українську перспективу на нівець. Мені би дуже хотілося, щоб люди сьогодні дуже чітко розрізняли між бажаннями побачити нові обличчя, вдихнути свіжу кров і від маріонеткових політичних проектів, які сьогодні можуть привести українців і українську державу на манівці світової історії. Тому я переконаний сьогодні, що сьогодні для виборців надзвичайно важливо розібратися не в назвах і не в часі створення проекту, а хто ці люди, що вони пропонують і яка їх відповідальність.